Стоїцизм з'явився приблизно у 300-х роках до нашої ери у давній Греції. Засновником цієї школи є Зенон з Кітіона, чолов'яга з непростою долею. Раніше він був купцем, але одного разу зазнав корабельної аварії, після чого зацікавився філософією та переїхав до Атен, де став учнем відомого на той час філософа Кратета, якого Зенону представили як людину, подібну до Сократа. Тут варто зробити маленький відступ. Кратет був філософом-кінніком, тобто людиною максимально практичною і простою. Навіть сам термін кіннік перекладається як подібний до собаки, що вже достатньо каже про цю філософію. Кінніки відкидали теоретичні пізнання та досягнення цивілізації і вважали, що щастя можна досягти життям згідно своєї природи. Найвідомішим кінніком є Діоген, людина, яка не потребує представлення, бо ви однозначно щось таки чули про його витівки. Кінізм – це доволі цікава тема, гідна навіть окремого відео. Я ж лише зараз вказав на деякі концепції кінніків, які були переосмислені стоїками, і про них ви дізнаєтесь далі. Просто тримайте в голові. Згодом Зенон став самостійним філософом, увібравши мудрість від Кратета та інших вчителів, і почав вести філософські бесіди у стої. Власне, звідси і пішла назва філософії Зенона та його учнів. Зенон заклав основні ідеї стоїцизму, зокрема навчання 3 дисциплінам – фізиці, логіці та етиці, а також поняттю «жити згідно власної природи», про що ми поговоримо далі. Послідовники Зенона доповнювали та покращували філософію стоїцизму. Загалом виділяють 3 етапи розвитку цієї філософської школи. Рання стоя, середня стоя та пізня стоя. З усіх 3 періодів нам добре відомий останній, коли філософи через деякі історичні події перебралися з Атен у Рим, де й продовжили викладати та розвивати свої ідеї. З цього періоду нам відомі Гай Музоній Руф, його учень раб у минулому Епіктет, оратор Сенека, а також римський імператор Марк Аврелій, на якому історія стоїцизму фактично закінчується. Філософські школи поступово прийшли до упадку, ще до впровадження християнства імператором Константином у 312 році. Така ж доля спіткала стоїків, а закриття Платонівської академії у 529-му імператором Юстіаном можна вважати кінцем всієї античної філософії. Проте ідеї стоїків продовжували жити у подальших працях мислителів, наприклад, у схоластиків, як то Аврелій Августин, Боецій, Тома Аквінський, або ж у філософів, як Джордано Бруно, Рене Декарт, Френсіса Бекона, Спінози тощо. Ба більше, стоїцизм у 20 сторіччі отримав друге життя, заклавши ідеї для логотерапії Віктора Франкла та ставши основою для раціонально-емоційно-поведінкової терапії Альберта Еліса. Їм є стоїцизм. І як бачимо, стоїцизм доволі універсальна філософія, адже нею жили і раб, і купець, і імператор. Та й зараз ця філософія переживає нову хвилю інтересу до себе. Це прикладна філософія, головною метою якої є щасливе життя, але не варто завчасно радіти. Стоїцизм – це не чарівна пігулка, яка вирішить всі ваші проблеми. І навіть незручний набір інструментів, щоб спокійно жити. Стоїцизм – це в першу чергу філософія, тобто світогляд, згідно якого треба жити, не вириваючи окремі елементи зручні для себе, або оминаючи невигідні. Тож перейдемо, власне, до складових, а саме до 3 дисциплін, названих Зеноном, які я вже згадував раніше – фізика, логіка та етика. Його послідовник Хрисіп використовував таку метафору для пояснення суті цих дисциплін. Він порівняв філософію з садом, а етику з його плодами. Щоб отримати багатий урожай, ми повинні збагачувати ґрунт добривом і зрощувати гарні дерева. Ґрунт і дерева – це фізика, що дає нам розуміння світу, в якому ми живемо. Крім того, наш сад має бути захищений від згубних впливів, а інакше він заросте бур'яном і врожай пропаде. Функцію захисту виконує логіка, що захищає нас від помилок мислення. Підсумовуючи, фізика – це ґрунт і дерева, логіка – це захист саду від згубних впливів, а етика – це врожай цього саду. Пізніше вже Епіктет запропонував свою концепцію щодо ролі цих дисциплін. Є 3 сфери, у яких має бути навчена людина, щоб стати доброю і благородною. Перша стосується волі до здобуття та волі до уникнення. Людина повинна навчитися не зазнавати невдач у досягненні бажаного та не потрапляти в те, чого прагне уникнути. Друга сфера пов'язана з імпульсом – діяти чи не діяти, і загалом зі сферою доречності. Ми повинні діяти впорядковано, з належною увагою і відповідальною обережністю. Третя сфера спрямована на те, щоб ми не піддавалися оманам, не судили навмання і загалом вміли правильно оцінювати та погоджуватись лише з тим, що є істинним. Розшифровую, Епіктет вважав, що для того, щоб бути доброю і благородною людиною, потрібно розвиватися в 3 напрямках. Перший – контроль бажань і страхів. Ти маєш вчитися прагнути лише того, що дійсно під твоїм контролем, і уникати того, чого можна уникнути, щоб не зазнати розчарувань чи страждань. Другий – дії та бездіяльність. Мова йде про вчинки, і вони мають бути обдуманими, виваженими та відповідати тому, що доречно в певній ситуації. Третій – прийняття рішень та оцінка. Важливо не давати себе обманювати, не робити поспішних висновків і навчитися зважено та свідомо приймати те, що ти вважаєш правильним.
Ці три аспекти допомагають людині жити осмислено, діючи відповідно до своїх принципів і розуму. У цьому ж відео ми пройдемось основними концепціями стоїцизму, які я розбив якраз на ці три дисципліни, або ж напрямки. Тож почнемо з основ, на яких базується стоїцизм. Дисципліна бажань, дихотемія контролю. Є такі речі, що лежать у межах нашої сили, і такі, що лежать поза її межами. Саме так починається Енхерідіон, або на наш лад посібник Епіктета. Старий філософ чітко розподіляв речі, події та явища на ті, що підвладні людині, та ті, що не підвладні. І якщо людина буде прагнути першої категорії речей, то здобуде свободу. Так, наприклад, за думкою Епіктета, ми можемо контролювати власні погляди, ставити мету, контролювати бажання та почуття відрази, але водночас не владні над своїм тілом, з яким народилися. Зокрема, це стосується хвороб, які людина може отримати при народженні або набути у подальшому через зовнішні обставини. Так само людина не може контролювати обставини, які впливають на її статок і становище, думки та дії інших людей тощо. Якщо брати більш конкретні приклади, уявіть лучника, який має потрапити у ціль з великої дистанції. На момент пострілу у зоні його контроля знаходяться власні навички та досвід, сила, з якої він натягує лук і напрям, але лучнику не підвладні справність лука та стріли, погода та якісь випадкові події, наприклад, у момент пострілу пробіжить слон. А чому б ні? Тож і влучання у ціль не буде під його контролем. Лучник може зробити все у своїх силах, аби потрапити у ціль, але врешті не досягти своєї мети. На цьому моменті у вас могла з'явитися думка про власну нікчемність або ж прилив радощів від свободи, адже ваші рішення може розтоптати слон, який сенс бодай щось робити. Але не поспішайте з підсумками. Дихотемія контролю лише дає нам можливість переглянути власні можливості, сконцентруватися на них і зробити висновки щодо подальших дій у конкретній ситуації. Якщо ж казати саме про вибір між діяти чи ні, тут стойки дають однозначну відповідь – діяти. А до невдач ставитись як до розбитого глечика. Розбився, то й розбився, що вже бубоніти. Особливо це актуально у критичних і важливих ситуаціях, коли емоції беруть гору над розумом, а тіло сціпеніє та холоне. Одне просте питання, що я можу зробити, миттєво може повернути вас до тями. А подальші логічні роздуми допоможуть сконцентруватися виключно на ваших можливостях, що не лише поверне можливість діяти фізично, але й через ці дії досягти результату та хоча б трішки вирішити складну ситуацію. Жити згідно природи. У стоїків є безліч метафор та афоризмів, які збивають читача з пантелику своєю формою, через що доводиться глибоко занурюватись у власні роздуми та не зовсім зрозумілі пояснення самих стоїків. Одним з таких виразів є життя згідно власної природи. Епіктет дає визначення людині як розумній тварині і наголошує, що саме розум відрізняє її поміж інших звірів. І кожен раз, коли людина вчиняє як звір, вона нищить у собі, перепрошую за тавтологію, людину. На відміну від кінників, що жили, м'яко кажучи, простенько, стоїцизм наголошує на тому, що у людини є цінність більша за тілесні прояви, і саме до цього більшого треба прагнути. Також Епіктет бачив людську природу як роль, яку вона отримала від всесвіту без власної згоди. Так, зараз мова піде про оце нелюбіме, для багатьох весь світ це театр, а люди у ньому актори. Але давайте дивитися на це серйозніше. Ми не здатні обирати всі свої ролі. Роль сина, брата, друга, учня, студента, касира, бідняка, громадянина своєї держави. Звісно, ви можете накидати своїх варіантів, і від деяких з них справді можна фізично відмовитись, але це призведе до певних наслідків, і скоріш за все, негативних. Кожна роль має свої обов'язки, права та модель поведінки, і її треба виконувати бездоганно і ставитись з повагою. У контексті стоїцизму роль – це не напис на вашому бейджику, а діяльність. Ви актор, який приймає і займає своє положення, і так може статися, що це положення зміниться. У вас з'явиться нова роль, або ж ви втратите ту, яку маєте. Проте головне не те, кого ви граєте, а як. І якщо попередні ролі ви грали добре, то й наступні будуть вам під силу. Тож стоїки бачили природу людини як соціального створіння, що має розум і зобов'язана ним користуватись, аби приносити користь суспільству, займаючи у ньому певне положення. Іноді зустрічаються інші трактування природи, як от казав Сенека, що людина народжена не тільки для дії, але й споглядання світу. Тож навіть відпочинок у стоїків був досить продуктивним, у правильному розумінні цього слова. Поняття логосу. А от тепер поговоримо про те, як власне стоїки бачили цей світ. Стоїки вважали, що всесвіт – це одне ціле, цілісна та згуртована одиниця, усі частини якої взаємодіють між собою та мають спорідненість. На думку стоїків, всесвіт складається лише з матеріальної субстанції, і навіть абстрактні речі, як от справедливість чи мудрість, цілесні. Стоїки визнавали реальність таких речей, як порожнеча, простір і час, але вважали, що вони існують не самі по собі, а внаслідок існування матеріальних тіл. На думку стоїків, всесвіт підпадає під дію двох принципів – активного і пасивного. Активне начало діє на основі пасивного принципу, щоб побудувати світ і все в ньому. У результаті пасивне начало складає світ. Стоїки називають пасивне начало двома іменами – матерія і субстанція.
Принципи постійні, вони не виникають і не зникають. Раціональний активний принцип описується стоїками як логос або ж Бог, який є вічним і пронизує всю матерію, є майстром усіх речей. Він є універсальною причиною. Стоїки також використовують ці терміни у двох інших значеннях для позначення того, з чого щось зроблено, наприклад, шматок бронзи – матерія статуї, і для позначення первинної матерії – безформного вічного тіла з постійною масою і змінною густиною. Усі ці тіла за стоїками не просто речі, до яких можна доторкнутися, а речі, які причинно взаємодіють, тобто впливають на інші тіла і самі зазнають впливу інших тіл. Це пов'язано з їхньою твердістю, яку розуміли як своєрідний потенціал опору. Наприклад, коли ви вдаряєте одну більярдну кулю в іншу, вони реагують і рухаються через свою твердість. Якби вони не були твердими, вони б просто ковзали одна крізь одну, без жодного ефекту. Аналогічно, оскільки думки та емоції можуть впливати на інші речі або бути під впливом інших речей, вони вважаються тілами. Замість того, щоб створювати ще одну метафізичну площину для нематеріальних сутностей, стоїки помістили все це у той самий фізичний всесвіт. Адже і ідея, і почуття, і артефакт, і ваша емоційна реакція – це тіла, більярдні кулі, що врізаються одна в одну. Стоїцизм не є релігією. Стоїки не поклоняються логосу через страх або духовні відкриття, а намагаються осягнути світ власним розумом та жити згідно з ним. Епіктет порівнює Бога з нашими очима. Ми не просимо їх показувати нам те, що ми бажаємо побачити. Навпаки, ми задоволені, що маємо зір і бачимо речі такими, якими вони є насправді. Чому ми молимося Богові жалітися над нами, аби він дав нам бажане замість того, що він дає? Хіба є щось краще, аніж встановлене Богом? І якщо казати на конкретних прикладах, ви можете не вірити в гравітацію, але все одно скалічитесь, якщо впадете з височини. Так само і з логосом. Наш світ складається з безлічі закономірностей, і їх також можна прослідкувати в суспільному та особистому житті. Тож їх ігнорування призводить до негативних наслідків, як випадок із падінням. Часто стоїки згадують логос як Бога, зокрема так робив Епіктет та Марк Аврелій, але водночас із цим вони згадували богів. Наприклад, Марк Аврелій дякував богам за своїх пращурів, а також визнавав їх волю, як створінь вищих за людину. Етика стоїків теж тісно пов'язана з їхнім усвідомленням про всесвіт. Оскільки все рухається і мотивується однією першопричиною, все і всі нерозривно пов'язані між собою. Саме тому стоїки не цуралися громадського і суспільного життя, а прагнули співпрацювати і брати в ньому якомога більшу участь. Крім того, в ідеально впорядкованому раціональному всесвіті не може бути помилок. За визначенням неможливо, щоб щось пішло не так в абсолютному сенсі. Тож навіщо переживати? Стоїцизм у питанні світобудови доволі гнучка річ. Ця філософія підходить як атеїстам, адже логос – це закон, згідно з яким функціонує світ, так і віруючим людям, адже стоїки називають логос Богом і не заперечують існування персоніфікованих богів. Рофли долі. Гра у м'яч з Сократом. Епіктет приводить приклад Сократа, який грав у м'яч, і порівнює це з життям. Сократ був схожий на того, хто грає у м'яч. То що ж було тим м'ячем, з яким він грав? Життя, ув'язнення, вигнання, прийняття отрути, позбавлення дружини, залишення дітей сиротами. Це були ті речі, з якими він грав, але тим не менш він продовжував грати і кидав м'яч з рівновагою. Тож і ми повинні грати в гру, так би мовити, з максимальною обережністю та майстерністю, але ставитись до самого м'яча як до індиферентної речі. М'яч у цій аналогії лише символізує зовнішні обставини життя, і його зовнішній вигляд не має значення. Здоров'я, багатство, хвороби, втрати або навіть смерть – усе це може символізувати м'яч. Насамперед Епіктет вважав, що існує два види м'ячів. Небажані речі, які байдужі в абсолютному моральному сенсі, але мають відносно негативну цінність і є природно небажаними, як от хвороба. Та другий тип – бажані речі, які є також індиферентними в абсолютному моральному сенсі, але мають відносно позитивну цінність і є природно бажаними, як от здоров'я. Стоїки ділять речі на три категорії: добро, себто моральні якості, що відповідають природі, та розуму, які вкладені у чотирьох чеснотах, про які ми поговоримо згодом. Зло, що є протилежністю першого і має під собою аморальні дії, нерозсудливість, боягузтво тощо, та байдужі речі, які ані добрі, ані злі. Коли Епіктет розглядає два види м'ячів, він надає байдужим речам відносну цінність і ділить їх на два типи. Переважно бажані речі, які природно сприяють комфорту та задоволенню, та переважно небажані речі, які сприяють дискомфорту. Натомість Сократ був здатний спокійно грати м'ячем у найскладніших життєвих ситуаціях. Після несправедливого засудження до смерті він приймає отруту, показуючи, як важливо грати з чеснотою та спокоєм, не дозволяючи зовнішнім обставинам впливати на нашу внутрішню цілісність. М'яч насправді не має значення, важливо лише те, як ти граєш. Мета гри проста – це грати якнайкраще та розвивати чесноту. На що ти здатен, навіть якщо гра не йде за твоїм сценарієм. А перешкоди в такому випадку – це шанс проявити стійкість та винахідливість, що перегукуються в концепції Марка Аврелія «перешкода стає шляхом».
В складних ситуаціях стоїк повинен проявляти фантазію і перетворювати перешкоди на можливості. Те, що стоїть на нашому шляху, може стати способом його подолати, якщо ми використовуємо ситуацію мудро. Приклад Сократа є яскравим уроком для стоїка. Життя – це гра, в якій важливий не сам м'яч, тобто зовнішні обставини, а те, як ми вміємо з ним грати. Сократ показав, що навіть у найскладніших і найбільш незворотніх ситуаціях, таких як смерть, можна залишатися вірним своїм принципам, контролюючи тільки свою реакцію на події і не дозволяючи зовнішнім обставинам змінювати наші моральні засади. Дисципліна дії. 4 чесноти – поняття справедливості. Існують 4 чесноти – справедливість, мудрість, мужність, помірність. Вони є основою як у класичній філософії, так і в стоїцизмі. Є багато різних трактувань цих чеснот і роздумів про те, яка ж найголовніша. Стоїчна система чеснот базується на вченнях Сократа та Платона, і за Сократом мудрість є головною чеснотою, оскільки вона єдина корисна у всіх ситуаціях. Мудрість допомагає правильно оцінити обставини та прийняти рішення, які ведуть до доброго життя. Натомість стоїки вважали, що всі чесноти пов'язані між собою і не можуть існувати окремо. Наприклад, неможливо бути мужнім, але водночас не володіти помірністю, адже всі чесноти є проявами мудрості. Коротко пройдемося тим, чим є чесноти. Мудрість – знання про те, що є злом, що добром, а що байдужими речима. На практиці мудрість – це уміння бачити речі такими, якими вони є, та як наслідок здатність приймати правильні рішення у складних ситуаціях. Мужність або ж сміливість – знання того, що є страшним, а що не є страшним. Те, що варто та не варто оминати. Мужність – це про подолання труднощів, вона є запорукою здатності діяти належним чином попри страх та хвилювання. Помірність – знання того, що є вартим, а що не є вартим жаги. На практиці це здатність діяти, уникаючи впливу пристрастей, здатність контролювати бажання та емоції. Справедливість – це віддання належного всім і в усьому. Йдеться не лише про віддання належного людям, богам та всесвітові, а й засадам, уявленням, душевним почуттям та спрямуванням. Вважається, що справедливість є центральною чеснотою, до якої ми прагнемо і досягти яку неможливо без підтримки інших чеснот. Справедливість, як ніщо інше, проявляє спрямування стоїчної етики. Співіснування в суспільстві вимагає від людини справедливих вчинків та стосунків з іншими. Щоб діяти справедливо, потрібно мати розуміння, що є справедливістю, знання, яким володіє лише мудра людина. Для боротьби з несправедливістю потрібно мати мужність та самовідданість. Але оскільки повної справедливості досягти неможливо, помірність дозволяє залишатися стійким і уникати крайнощів у її прагненні. Простіше кажучи, справедливість вимагає мудрості для розуміння, мужності для дії і помірності для витривалості. А самі чесноти є направляючою для сучасної людини, що прагне жити гідно та гармонійно. Важливість прикладів. Приклад як приклад для інших. Як вже зазначалось на початку, стоїцизм – це про практичні ідеї, тому приклади видатних людей є важливими для стоїків та відіграють ключову роль у розвитку їх морального характеру. Як каже Сенека, істина для всіх, що означає, що чесноти є загальними для всіх людей незалежно від обставин, а рольові моделі допомагають побачити їх у дії. Стоїк підкреслює універсальність істини та цінність моделей поведінки для морального вдосконалення. Проте, наслідувати варто не людину в цілому, а найкращі риси її характеру та вчинків. Такий підхід дозволяє уникнути ідеалізації, залишаючи простір для критичного мислення. Стоїки беруть від особистостей виключно ті риси та приклади, які вважають правильними. Такими для них є Сократ і Геракл, хоча останнього точно не назвеш стоїком. Про Сократа ми вже згадували, щодо Геракла, то він є символом боротьби зі злом і невтомної мужності. Попри те, що він вочевидь не був стоїком, його образ надихав філософів на протистояння життєвим труднощам. В розрізі сучасності також вистачає прикладів. Віце-адмірал ВМС США Джеймс Стокдейл став символом стоїчного самоконтролю під час свого полону у В'єтнамі в 1965-73 роках. Стокдейл обрав мужність і мудрість замість відчаю. В полоні він усвідомив, що не може контролювати тортури чи умови, в яких перебуває, але його реакція та внутрішня стійкість у його владі. Віце-адмірал також взяв на себе моральну відповідальність, організувавши опір серед інших полонених і встановивши кодекс поведінки, щоб допомогти їм витримати страждання. Мужність, помірність і мудрість стали надійними орієнтирами у настільки складній ситуації. Стокдейл згадував, що звертався до філософії Епіктета, зокрема до його посібника Енхейрідіону, щоб зберегти моральний дух та вистояти у випробуваннях. Я знав, що найголовніше – це зберегти контроль над своєю душею. Тіло можуть зламати, але не дух. Пакистанська активістка Малала Юсуфзай є сучасним символом справедливості та сміливості. У віці 15 років Малала наважилась публічно виступити проти терору й заборони освіти для дівчат, запроваджених талібами у її рідному місті. Навіть попри замах на її життя у 2012 році, вона не відступила від своєї мети. Малала продовжує боротися за справедливість не лише для себе, але й для мільйонів дівчат у всьому світі. Більше того, вона залишається скромною та зосередженою на своїй місії. У її прикладі чітко проявляються чесноти
проти стоїцизму, мужність як сміливість вистояти перед загрозою, справедливість як вища цінність, а також помірність і мудрість, що допомагають залишатися відданою своїм ідеалам навіть у найскладніших умовах. Насправді, за прикладами не потрібно далеко ходити. Сьогодні в українському суспільстві ми маємо їх достатньо. Українські військові, які потрапили в російський полон під час війни, демонструють надзвичайну стійкість, мужність і відданість своїм принципам, що є яскравими прикладами чеснот, які потрібно наслідувати. Дисципліна згоди. Спираючись на своє поняття вражень, Епіктет навчав, що дисципліна згоди є вправою, яку застосовують до наших вражень, щоб інтерпретувати і оцінювати світ та зовнішні ситуації. Ми повинні діяти так, щоб уникати пастки суб'єктивних вражень, аби бути вільними від обману і необачних суджень стосовно того, як слід діяти у двох перших дисциплінах. Смерть і самогубство у стоїків. Смерть для стоїків є мотиватором до життя, бо смерть є невідворотним природнім процесом, а тому й боятися немає сенсу. Епіктет як аргумент щодо нерозумності цього страху наводить приклад спілого колосся. Якби колосся мало відчуття, чи повинно воно молитися, щоб його ніколи не пожали? Але ж це було б прокляттям для пшениці – прагнути не дозріти і не бути зібраною. Молитва про те, щоб хтось не помер, рівноцінна прокляттю, та подібна до молитви про те, щоб не дозріти та не бути зібраним. Люди, як створіння, призначені для жнив, і хоча ми усвідомлюємо цей факт, часто гніваємося через нього, оскільки не знаємо, хто ми є, і не вивчали людської природи так, як ті, хто тямить у конях, вивчають природу та призначення коней. Людина має померти або віддати своє місце новому життю. Епіктет спокійно ставився до цієї зміни, так само як до бенкету або Олімпійських ігор, де є свій початок і кінець. Позбутися страху смерті необхідно, зокрема змінивши свій світогляд за дихотемією контролю. Обмеженість існування спонукає нас до діяльності, адже якби людина могла зробити що завгодно і коли завгодно, то й робити щось не мало б сенсу, бо попереду вічність. Епіктет бачить страх смерті головним злом у цьому питанні і закликає боротися із ним, докладаючи до цього всі зусилля. Ми станемо пилом і від цього не втекти, а якщо й вдасться, то це буде прокляттям. Втілення такої думки можна побачити у Сізіфі, Прометеї та інших персонажах зі схожою долею. Іншою стороною питання смерті є самогубство. Невеличкий дисклеймер. Прошу поставитись до наступної інформації з обережністю та усвідомленням. Вихід у вікно насправді ніколи не є виходом та рішенням, а у стані сильного пригнічення ліпше звернутися за професійною допомогою до психотерапевта або психіатра. Історія знає багато прикладів того, як прибічники стоїцизму добровільно обривали своє життя. Наприклад, той самий засновник школи стоїцизму Зенон Кітійський покінчив із життям, бо був старцем і не вбачав у собі користь для суспільства. Стоїки порівнювали самогубство із відкритими дверима, у які завжди можна увійти. Так само, як смерть мотивує до дій, існування відкритих дверей, за думкою філософів, дає мужність витримати найскладніші випробування, бо вихід, як то кажуть, завжди є. І людина сама владна обирати, коли їй піти. Проте для такої радикальної дії необхідна мудрість, тобто розуміння, що ці відкриті двері є єдиним виходом із ситуації, аби зберегти гідність та здобути спокій. А тому, якщо людина позбувається життя через дрібниці, стоїки точно не схвалюють такий вчинок. Як каже Епіктет, залиштесь, не йдіть нерозважило. Не в моїй владі контролити те, як людина може зрозуміти вчення стоїків, але я не рекомендую шукати схвалення власним вчинкам та їх виправдання у філософії. Самогубство є серйозною проблемою і нехтувати нею не треба. Стоїчні практики. Як я казав раніше, стоїцизм – це філософія дії та дисципліни. Тож стоїки мають купу духовних практик, аби щоденно перевіряти себе та гідно жити. Коли я кажу купа, їх справді багатько. Кожен вислів стоїка можна добряче обдумати та взяти на озброєння. Це вже не враховуючи, скільки було стоїків. До того ж, стоїцизм не має чіткої доктрини, а тому доводиться власноруч досліджувати праці та знаходити щось для себе. Проте, деякі з цих практик я перелічу. Досліджуйте свої враження. Тож навчіться одразу говорити кожному сильному враженню ти лише враження, а не його причина. Потім перевірте та оцініть його за своїми критеріями, але насамперед запитайте, це щось, що знаходиться в моїй владі чи ні? І якщо це не входить до того, що ви можете контролювати, будьте готові сказати «це не моя проблема». Епіктет пропонує використовувати дихотемію контролю, аби проаналізувати власні емоції та переживання, наші первинні реакції на певні події. Для цього необхідно утримуватись від поспішних висновків, подумки стати осторонь ситуації та дати собі простір для роздумів, аби визначити, чи справді ви можете вирішити цю проблему. Якщо ситуацію справді не можна вирішити, не треба стосовно неї перейматися.
Нагадуйте собі про минущість речей. Що стосується конкретних речей, які приносять вам радість, користь або до яких ви прив'язані, нагадуйте собі, чим вони є. Почніть із речей невеликої цінності. Якщо вам подобається глиняний глечик, скажіть собі, мені подобається глечик. Коли він розіб'ється, ви не будете так засмучені. Цілуючи дружину чи дитину, повторюйте собі, я цілую смертного. Тоді ви не будете настільки спустошені, якщо їх у вас заберуть. У цьому відривку Епіктет радить дивитися у суть речей. І якби цитата обмежувалась виключно прикладом із глечиком, це був би гарний заклик проти сучасного споживацтва. Проте філософ не обмежується цим прикладом. На перший погляд він зводить к єдиному прив'язаність до речей та любов до близьких, що не зовсім так. Епіктет наголошує на крихкості речей та людей. Так само, як може раптово розбитися посудина, так і раптово померти близька людина. А тому, тримаючи це в голові, ми маємо цінувати кожну мить, яку проводимо з близькими. Це, звичайно, не позбавить вас остаточно від смутку, але позбавить від каяття за прогавлені можливості та слова. Правило застереження. Щоразу плануючи якусь дію, подумки уявляйте, що вона передбачає. Якщо ви збираєтесь в лазню, уявіть собі типовий сценарій у лазні. Люди плескають водою, штовхаються, кричать і можуть вкрасти ваш одяг. Ви завершите цю справу з більшим спокоєм, якщо скажете собі на початку: я хочу помитися, але водночас хочу зберегти свою волю у злагоді з природою. Робіть таке з кожною дією. Таким чином, якщо щось зіпсує вашу ванну, ви будете готові подумати: ну, це не була моя єдина мета. Я також мав намір зберегти свою волю у злагоді з природою, що неможливо, якщо я втрачаю самовладання, коли стається щось погане. Зазвичай ми схильні не враховувати небажані сценарії розвитку власних планів, а тому, коли все йде шкереберть, починаємо злитися. У прикладі з лазнею Епіктет застерігає нас від таких помилок мислення, і навіть якщо небажаний сценарій станеться, треба пам'ятати, що окрім ваших планів ще є інша мета – залишатися цільною, вірною своїм принципам людиною і стримувати себе від неправильних вчинків. Це не означає, що варто терпіти чуже хамство, натомість передбачити його і вирішити у рамках ваших принципів. Як я можу застосувати чесноту тут і зараз? Пам'ятайте, для кожного виклику варто шукати сили у собі, щоб із ним впоратися. Якщо вас спокушає вигляд красивого чоловіка чи жінки, ви відкрийте в собі силу самоконтролю. Зіткнувшись із болем, ви знайдете силу витривалості. Якщо вас ображають, ви відкриєте терпіння. З часом ви впевнитеся, що немає жодного враження чи ситуації, з якою у вас не буде моральних засобів впоратися. Згідно філософії стоїків, кожна перешкода та виклик – це нагода попрацювати над собою та стати краще. І в цьому відривку Епіктет розповідає, як саме різні пристрасті та незгоди можуть зробити людину кращою. Таким чином, долаючи ці перешкоди, ви навчаєтесь себе контролювати та здобуваєте характер для протистояння подальшим випробуванням. Стоїки називали такий стан чимось на кшталт апатії, але не в сучасному сенсі цього слова. У розумінні стоїків це слово позначало спокій душі, готовий до будь-якої життєвої ситуації. Не відкладайте боротьбу, дійте зараз. Наступного разу, коли ви зіткнетесь з чимось неприємним чи важким, славним чи ганебним, пам'ятайте, що настав час боротьби. Прийшов ваш олімпійський поєдинок, і ви більше не зможете його відкласти. Одна дія і один день визначають, чи збережете ви досягнутий прогрес, чи втратите його. Олімпійські ігри життя вже почалися, і навіть якщо ви раніше не брали участь, час приєднатися саме зараз, а не завтра, адже потім випробування будуть набагато важчими. Говоріть мало і по суті. Нехай мовчання здебільшого буде вашою метою. Говоріть лише те, що необхідно, і робіть це коротко. У рідкісних випадках, коли від вас вимагається висловитись, тоді говоріть, але не про банальності на кшталт гладіаторів, коней, спорту, їжі чи напоїв. Найголовніше, не пліткуйте про людей, не вихваляйте, не звинувачуйте і не порівнюйте їх. Разом із цим Епіктет радив мало казати про себе стороннім, адже їм така інформація навряд чи потрібна. Тут додати щось складно, справді є моменти, коли краще тримати язик за зубами. Тож перейдемо до наступних порад. Обирайте правильних друзів. Уникайте тісного спілкування з людьми, які не поділяють філософського погляду на життя. Але якщо це необхідно, будьте обережні, щоб не опуститися до їхнього рівня. Адже, як ви знаєте, якщо ваш супутник брудний, його друзі неминуче теж трохи забрудняться, якими б чистими вони не були на початку. Під людьми, які поділяють філософський погляд, Епіктет мав на увазі не оцих диваків, які прохавали життя, а людей, які прагнуть стати кращими у власній чесноті та характері. І таким чином покращити власне і суспільне становище. Проте це не означає, що треба відкидати від себе друзів, які не прагнуть до самовдосконалення. Від себе додам, що дружба з людиною, яка краще за тебе та прагне більшого, мотивує також встати на цей шлях і йти пліч-опліч. І це працює в обидві сторони. Тож не варто сприймати цю пораду так категорично. Кожен друг потребує власного підходу.
Відповідайте на образи з гумором. Якщо ви дізнаєтесь, що хтось говорить про вас погано, не намагайтесь захищатися від чуток, натомість відповідайте. Так, і він навіть не знає й половини, тому що міг би сказати більше. Це чудовий приклад мудрості, доповнений власним особливим гумором Епіктета. Замість того, щоб ображатися на образи, які лежать поза нашим контролем, відповідайте самоіронією. Ви почуватиметесь краще, а ваш образник буде збентежений або хоча б знезброєний. Говоріть без осуду. Хтось миється поспіхом, не кажіть, що він миється погано. А що поспіхом? Хтось п'є багато вина, не кажіть, що він вчиняє погано, а що багато п'є. Поки не дізнаєтесь їхні причини, як ви можете знати, що їхні дії є порочними. Це врятує вас від того, щоб чітко сприймати щось одне, а потім погоджуватись з чимось іншим. Це доволі розповсюджена проблема, з якою можна зіштовхнутися з обох сторін. Як людина, яка має проблему, і як людина, яка надає надлишковий коментар. Наприклад, бувають ситуації, коли ваш друг ніби як без причини веде себе токсичніше та агресивніше. Але хіба це зумовлено його ставленням до людей як до сміття? Скоріш за все, ні. І вам варто дізнатися справжню причину та за можливості допомогти. Але ця порада не є універсальною, бо у житті зустрічаються як люди з неочевидними проблемами, так і просто злі у своїх намірах. Розмірковуйте про кожен прожитий день. Не пускай сон до своїх повік, поки не підсумуєш кожен вчинок дня. Як я помилився, що зробив або залишив незробленим. Почни так і переглянь свої вчинки, а потім за погані вчинки дорікай себе, а за добрі радій. Таку пораду можна зустріти не тільки в Епіктета, але й Сенекі та Марка Аврелія. Нам необхідно щодня перевіряти себе, аналізувати власні вчинки та ставати кращими.